Значить, про що ми будемо говорити, якщо більш конкретно, це про ту, як поводив онсайт, сайт, чим працює фронтен-розробник, хто він такий, що ми маємо сьогодні на ринку, і про ті знання та технології ресурси, які вам потрібні для старту. Отже, якщо вам ще щось знадобиться, то пишіть в чат, я після цього буду відповідати на питання. І залюбки відповідно, все, що вас цікавить, якщо маю якусь думку на цей рахунок. Угу. Ось давайте знайомитись. І так поки я буду розказувати про себе, будь ласка, напишіть в чат звідки ви, у який у вас вже за рівень знань з фронтенту, ну і пишіть все, що ви захочете, щоб я відповів. Отже, мене звати, як вже казав Борис. Я більше 15 років займаюся веб-розробкою, і не тільки веб-розробкою, вже і зараз працюю з софтвер інженером на компанії Slang Presenter. Ось ми випускаємо такий відео де доволі цікавий. А хто такий фронтенд розробник Фронтенд-розробник – це людина, що займається реалізацією інтерфейсу користувача. Тобто всього того, що ми бачимо на екрані, всього того, що ми взаємодіємо. Як правило, коли ми кажемо про фронтенд розробника мають на увазі саме розробників сайтів, да, або тих застосунків, які виконуються за допомогою браузера. Але там є фронтенд розробники яких мобільних аплікейшенів і тому подібне, вони є будь-де. Отже, найголовніша задача фронтенд-розробника розробника зробити так, що та послуга, інформація тут те, що потрібно, користувачу, так він отримав. Найбільш зручним, швидким способом. Тобто ми працюємо над, над тим, щоб людям було зручно. Це наша перша задача. Є, є багато людей, які потім збирають інформацію користувачів, де їм незручно, Випраць, випрацьовують методології, випрацьовують інструменти якісь які допомагають. Людям працюю виконувати якісь дії, коли які ми найчастіше виконуємо. І завдяки цьому створюються інструменти, які ми, ми, як розробники, можемо можемо використовувати. Так? Тобто, ми повинні, якщо ми хочемо зробити зручний користувач, розуміти, як. Працюють і до в яких користувач буде отримувати послугу, да, тобто саме браузер, сайти, і далі ми повинні розуміти, яким чином користувачу зручно і звично отримувати доступ до інформації, до послуг, до всього. Ну і повинні слідкувати за тим, за що з'являється нового, щоб теж зробити більш зручно ті моменти, які можна, можна зробити більш більш зручними. І так, що повинен робити фронтенд? Він повинен зробити сайт, адаптовувати його под різні пристрої, щоб будь-якого місця будь-якого пристрою будь-яким способом. Неважливо, як людям було комфортно. Тобто ми повинні розуміти, як працює браузер, як влаштований сайт, починаючи від того, з яким чином, якими протоколами ми можемо зв'язатися з сервером, що саме ми можемо з сервера отримати, як це, що ми отримаємо, буде відображатися в браузері і як це все буде працювати. Основні наші інструменти Тобто HTML, CSS і JavaScript, да, бо браузер їх розуміє. Ну, зараз вже там встроїли браузер WebAssembly, і він розуміє його. Так, можна написати на будь-чому програмку, чи Прибрати його в WebAssembly Script, переключити, і це буде працювати. І це теж становиться більш популярним. Отже, це, це теж інструмент, який в нас з'являється. Да? Можуть бути якісь додатки, які встановлені там на телефоні, комп'ютері, і ще десь, які можуть додавати якийсь більш функціонал там, і ми теж можемо. Деколи з ними якось общатися. Отже, що в нас на ринку? Ну на ринку, якщо користуватися тією джинні і доу, які там збирають інформацію в Україні, вони найпопулярніші ресурси на цю тему, то вони кажуть, що вакансії є, Вакансій багато. Ось але і кандидатів новачків теж дуже багато-багато і по, по насамперед, внов таки, більшість людей кажуть, що зовсім початківці не дуже потрібні ринку. Ринку потрібні вже десь е, та більш. І все Сіньори, так, але мідлових сіньорів не буде, якщо не буде джунів, тому все ж таки якось їх наймають, вчать, стараються ввести в професію, ну, коли можуть. Да? Зараз е, криза, зараз менше компаній це можуть, але все ж таки вони є, і джунів, джунів все ще беруть на роботу, але дуже-дуже багато. Людей на там вакансію тому треба старатися якось виділитися з цією масою. Знов таки, теж до УА, от вона каже, що там жони починають заробляти десь ну, від 300 доларів до 800 або по потроху, але. <му> Знов таки є можливість рости в ціні, якщо ви розвиваєтесь і покращуєте о, свою експертизу. Що буде виділяти тих, хто кого візьмуть, а кого не возьмуть. Тобто те, то, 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 що ми говорили: вакансій небагато людей, які хочуть. Попасти в фронтенд багато і кого беруть, да, ви можете поділитися своїми ідеями в чаті. Я залюбки буду туди поглядувати, мені цікаво, що ви думаєте на цю тему. Ну а я поки що розкажу вам, що я думаю на цю тему. Отже, по перше, рівень англійської. Ну так, так сталося, що ми працюємо в основному на іностранний ринок, або якось іностранні капітали, іностранні менеджери, іностранці доволі часто залучені в процес. Більш того, вся документація. Пишеться на англійській мові, і тому рівень англійської дуже важливий. Можна, так, є якийсь, якась кількість компаній, для якої рівень англійської не важливий, так? Бо там працюють або тільки українці, або якось ви більш-менш тільки з українсько-мовними ну, або російськомовними колегами. Тобто ви можете зрозуміти один одного, без англійської, але цих компаній менше, набагато менше, ніж повний пул, да, і, як ми вже казали, людей багато, тобто без рівня англійської, ну, по сьогоднішнім, Міркам, то нікуди. Це перше, да? Потім вас шукають ну, як, якби, в резюме тих, хто цікавиться да, цією професією, розвивається. Що значить розвивається? Ну, звісно, якщо там ми беремо якогось рекрутера або тім ліда, який там просматриває резюме. Він не може це оцінити з тексту, так? Ну, він може оцінити це, наприклад, за я ваш профіль на GitHub, на LinkedIn і подивитись там, що, як часто ви комітите, так як часто ви над чимось працюєте. Ось, коли ви там зробили останній коміт, в GitHub або щось там поділилися якоюсь цікавинкою в LinkedIn в своєму профілі прозрінням або цікавою статтею, або ще спробували про щось поговорити, це все теж може звернути увагу. Ну і проєкт, да? тобто, основа це якийсь опит, який ви маєте мати. Так опад буває комерційний і некомерційний. Так. Коли ми кажемо про джунів, то у більшості з них немає комерційного опиту, бо це їх перша робота, так вони там тільки-тільки її шукають, так, і ну, в них є заміна комерційного опиту. Це не той самий комерційний опит, комерційний опит більш цінний, бо це вже. І показує, що ви якось працювали в команді і долучились до якоїсь культури виробництва продуктів. Та, там познайомились з тим, як це все працює в гарно структурованих командах, там з технологіями СІ з базовими принципами Девопсів, які зараз. Ну, напевно, запроваджуються у всіх місцях, я не знаю, хто там без них працює. Тому, собственно, попит на обсяг теж росте. Отже, але якщо комерційного опиту нема, то ну, згодиться якийсь некомерційний. Комерційний це коли ви щось розробляли самі, так? Тобто ви щось зробили. Це щось повинно бути в доступі, да, щоб людина могла зайти подивитись, що ви зробили, як ви зробили, так? Тобто, ну, в ідеалі вони по той повинно код знаходитись на гітхабі, або там бітбакеті, ну, десь там в Гітлабі. Ну, як правило, на Гітхабі все ж таки. І бути живе демо, де людина може повикладати результат. Все ж таки, ми кажемо про фронтенд. Фронтенд класний тим, що ти зразу бачиш те, що зробив, так? Ти щось зробив, і це, це ти бачиш. Ти з цим можеш взаємодіяти, бо саме цю обонку ти і робиш. Буде гарним, якщо ви. Там буде рідний, який пише, що ви намагалися зробити, що ви зробили, чому навчилися. Там, якщо ви не все зробили, що там по макету, то. Чому припинила, або просто, тобто, от я вивчив там, добився, мені це все сподобалось. Отже. Тобто, ну, щось так, якось так. Тобто, треба, як ще вже казав. Є три кити, які ми повинні розуміти, якщо ми скажімо так, говоримо про фронтенд розробників це HTML, CSS і JavaScript. Зараз прийнято вважати, що JavaScript – це основа, основні знання фронтенд-розробника. З моєї точки зору, HTML, CSS – це теж дуже важливі інструменти, про які незаслужено забувають. І якось знецінюють. Вони теж дуже, дуже, дуже важливі. О, і ще важливо, як я вже казав, інструменти, да, тобто браузер, DevTools, систему оцінки сайту той же самий да? він встроєний в Chrome, його можна запустити і подивитися на результат. Правда, для цього сайт треба когось викласти в інтернет, наприклад, на ті ж самі GitHub-пейдж, щоб отримати живе демо. Так? Є багато-багато інших інструментів, які можуть, можуть автоматично перевірити ваш сайт і трохи допомогти вам з тим, щоб навчитись гарним, гарним практикам. Ще в ідеалі ваш код повинен подивитись хтось з гарних розробників. Да? Тобто, по-перше, коли ви тільки вчитесь працювати, да, ви освоюєте професію, вам треба навчитись щось робити. Тобто, просто робити, щоб зробити. Ви зробили і це вже досягнено, це вже гарно, ви щось Так? Але коли вже ви навчилися працювати, вам треба навчитись працювати правильно, так? Писати код не просто так, як прийдеться, а красиво, так, щоб він був зрозумів іншим розробникам. Тобто, в ідеалі є якісь початки архітектури, хоча б познайомитися з ними. І все це вам, якщо ви кудись вже да, то це, це саме та частина комерційного опиту, яку ти не отримаєш, просто виконуючи предпроекти, пишучи. Да? І ти не отримаєш її, якщо там, наприклад, підеш працювати фрілансером. Да? Бо код фрілансера його ніхто не досліджує. Так, ви його зробили, отримали гроші і все. Це можна отримати тільки в працюючи в команді, в гарних командах, так? де ваш код буде проходити так називаємо процедуру код рев'ю, коли інші розробники будуть дивитися, що ви написали, як ви написали, і коментувати, виправляти, направляти вас. Да, потім тестувальники будуть тестувати ваш продукт, то теж казати вам, що отут ви. Зробили незручно, погано, тобто, або не дотримались чогось, і все це теж нароблює дуже дуже корисний опит. І це саме корисне в тому комерційному опиті, це саме те, що шукають, так? І тут тут ви можете, там скажем, якщо гарні курси, то якби, ви чисті. Частково їх отримаєте, так? Якщо ви не на курсах, ну, зараз можна спробувати відправити свій код на рев'ю якомусь штучному інтелекту на кшталт GPT, це не повноцінне рев'ю гарного спеціаліста, але теж доволі нормальне і цікаве. Так що ви можете теж спробувати ще й так. Тобто, якщо ви вивчили якусь технологію, вам треба прагнути стати більш свідомим, так Тобто, не просто робити фічі, а розуміти, чому ви це робите, розуміти і чому ви робите саме так, так? Тобто, коли ви пишете код, ви повинні відповідати ось на ці питання. Так? Чому саме так, чому тут, для чого там і таке інше? Uh, і ось цю вашу більш, більшу цінність uh, ви повинні якось відобразити. Так, ви як в резюме ви не, не сильно це можете зробити, але в предпроекті це можна показати, ну, там, в тому ж рідмі, просто описати якісь виставки, які ви тут зробили, щоб людина розуміла, як був весь шлях. Отже, якщо бажаєте зараз я бачу, що там з'являються в Ютубі публічні співбесіди фронтенд розробників тобто можна ходити на них, можна їх дивитися, це теж буде трохи виправляти вашу кваліфікацію. Ви подивитесь, які питання найчастіше можна. Отримати на співбесіді, так, ви якось отримуєте якусь більшу впевненість, я так думаю. Тобто це теж може бути корисним. І так, Green Flag, тобто те, що вам потрібно знати, да. Це база. HTML, CSS, JavaScript, браузер DevTools. Вам треба. Навчитися щось робити самостійно, тобто зробити хоча б один бажано декілька педпроектів, бажано різних, так? Тобто, поки ви вчите верстку, там зверстати якийсь лендінг, да? потім ви даєте скрипта, переходити, додати на цей лендінг якісь цікаві його скриптові штуки, або зробити якусь простішу гру. Або там взяти якийсь публічний API і на основі його забачити якийсь проект Цікавий. Ну, він не, не повинен бути там тупо вау, бо вау це дуже складно когось так заохотити, але. Більша частина роботи фронтендера, вона ну одна одна і та сама, так що якщо ви подивитесь сайти, ви побачите, що вони більш-менш складаються з одних і тих самих елементів, так? Тобто це ось це і треба робити, да те ж саме, що ви будете виконувати на роботі. Зараз ще, ще потрібно знання якогось фреймворка, так? На чистому JavaScript пишуть, але дуже-дуже рідко. Найчастіше вже використовуються якісь фреймворки, і його основу хоча б треба, вивчити. Ну, вивчити це значить, хто теж. Прочитати документацію, основи, подивитись Best Practices і написати хоча б один якийсь проект на цьому фреймворку. Можна той самий, який ви писали на ванільному JavaScript, просто подивитись, як фреймворк змінює підходи, да? тобто, де він ставить ті самі фрейм рамки, які будує, да? де він полегшує роботу, де він її ускладнює. Як він вирішує найчастіші запити розробників, для чого його взагалі можна використовувати? Ще потрібно вміти спілкуватися, так? Тобто спілкування це теж важливо, бо ви з нього починаєте свій путь до роботодавця, ви переходите на співбесіду і спілкуєтесь, так? Навіть спів... там може проходити на англійській мові, тому це теж важ... важливо. Ось, і передбачуваність. Да? Ну тут це не покажеш, але може якийсь інший опит додати в резюме, який покаже ваші софт-схили. Тобто якісь додаткові знання, які саме на цій посаді, в цій компанії, на яку ви. Хочете співбесідуватися, дадуть вам плюси. Це теж, ну і якісь аналітичні здібності ваші продемонструють, так. Буде великим великим плюсом, якщо ви почитаєте щось на кшталт UX-досліджень, те, що, як правило, Більше цікавить де гарних дизайнерів, але гарних фронтендерів воно теж цікавить. Бо, як я вже казав, ми працюємо для користувачів. Ми повинні зробити їм зручно. Тобто, ми повинні знати, як працює браузер, його можливості, які він може надати користувачу. Так як користувач може користуватися сайтами, банально сидячи за комп'ютером, да банально там використовуючи скрінрідер, не так банально, наприклад, за допомогою якогось помічника. Або якщо він погано бачить, то якоїсь там я не знаю, екранної лупи, яка йому буде допомагати, і як це змінює сприйняття сайтів, це теж важливо. Тобто, все це дуже дуже важливо. З чого складається база фронтенду, я вже казав, да? тобто HTML, CSS, JavaScript. HTML, це CSS – це верстка. Да? Все, все, все починається з HTML документу. Тобто, спочатку ми пишемо HTML, потім HTML підключають до, до себе CSS і JavaScript, які його змінюють і додають щось. В HTML, звісно, знаходиться базова. Інформацію, яку ми користувачу хочемо донести, так? З цього все починається. Якщо ми кажемо про SPA, там трохи по-іншому, в HTML майже нічого нема, підключається JavaScript, і вже все все все, все, все створює, але JavaScript створює той самий JS і HTML і CSS, да Бо браузер вміє відображати HTML вміє його зовнішній вигляд змінювати за допомогою CSS і все. Так, так, також браузер може відображати якісь картинки, відеофайли, відтворювати аудіо. Зараз поширений є, все частіше використовується Canvas, тобто холст, якийсь, на якому за допомогою JavaScript можна малювати все, що завгодно. Тобто, фізично це картинка, але картинка, яка може намалюватися бо, от, саме зараз, і ось в цю секунду, із якою теж можна взаємодіяти, бо і всі дії користувача браузер може відслідкувати. Отже, ми. Дуже часто працюємо в команді, так? Тобто, якщо ми кажемо про фронтен розробників, тобто нам потрібні і знання з основних інструментів, які для командної роботи використовуються, так? Тобто NPM, Node.js – це теж must-have, тому що. Це стандартний спосіб влучати в код сторонні бібліотеки, сторонні рішення, це стандартний спосіб запускати якісь девопсорські тулзи, які будуть білити наш проект, або там, тестувати його, або ще щось з ним робити. Отже, базу цього треба теж вивчити: ніт, бо це спосіб. Взаємодіяти з усіма іншими, так, вмерти ваші зміни в коді до кодів іншої людини. А якщо ми кажемо про те, як це можна продемонструвати, то ну, можна зробити якусь кооперацію з кимось, з іншими початківцями так, і зробити. Якийсь ПЕД-проект разом, так? В одному Гітхаб репозиторії, це теж буде великим плюсом. Отже, де, як вчитися у ну, скriп да, Тобто, на тому ж гітхабі можна знайти open source рішення, можна знайти. Рішення, які там демки, багато гарних розробників, постійно освоюючи щось нове роблять демки або робили, коли це нове з'являлося, і їх можна знайти на гітхабі або на Кодепені і подивитися. так Тобто буде дивитися, як гарні розробники пишуть: код так на тому ж Гітхабі і Кодепені можна знайти. Проєкти, які пишуть ті, хто зараз ну, теж освоїв матеріали, так є і розлічні челенджі, там той же Кодепен той же часто запускає челенджі по типу: зроби щось, ось тобі задача, зроби її, виклади, щоб всі подивилися. так, Тобто можна її використову виконати. і подивитися, як її виконують інші люди. Є сайти, де там ці найпопулярніші челенджі викладені, їх можна брати там. Отже, є сайти на Лідкод, Кодеварс, де можна просто знайти алгоритмічні завдання, які можна вирішувати. Це теж дуже-дуже гарно. Рішення алгоритмічних задач структурує мислення і дозволяє більш краще освоїти JavaScript, це теж дуже-дуже гарно. І всім цим можна ділитися, там десь, ну, наприклад, в LinkedIn, для того, щоб розвивати свою мережу, щоб про вас знали рекрутери і якось виділили вас з. Великої кількості інших кандидатів. Якщо ми беремо базу, то як її вчити? Да, тобто, то, от наш курс, він допомагає освоїти саме базу. Тобто HTML, CSS, JavaScript, ну якісь початкові знання браузерів, дефтолзів, GitHub, там Git протоколу, і так такі ось. Базові базові знання, після якої можна вже переходити до самостійної практики, бо саме практика робить нас програмістами, і можна вже переходити до вивчення фреймворків і далі. І так, що вчити? Основи HTML. Ну, ви повинні зрозуміти, що є HTML – це набір тегів, да, тобто. У нас є якась інформація, ми її розподіляємо на частини, кожну частину ми якось позначаємо. Ми можемо просто сказати, що ось ця частина, ми її якось позначили, бо ми потім бажаємо намалювати саме ці слова великим красним кольором, да? великим шрифтом і красним кольором, або там заставити ось ці слова якось літати, мигати, з'являтися або ще щось, так? А можемо сказати, що це не просто частина сайту, да, а там саме якийсь заголовок, список, таблиця, форма, діалог і тому інше. Да. Тобто, ми починаємо вже додати якусь семантику. Тобто, не просто у нас є два теги: там div і span, базові на яких строїться все. а Є якась кількість тегів, так? Вони все з'являються, люди їх придумують нові, придумують, вводять якісь додаткові атрибути, щоб знову так таки нам було легше описувати ті рішення, які найчастіше користувачам потрібні, так? На коли ми вивчили теги, які є, так, тобто тут не потрібно якусь там супер-пупер книжку. Можна подивитись там в Ютубі щось, є багато матеріалів на цю тему. Можна просто взяти якийсь довідник, будь-який, наприклад, Mozilla Developer Network, там всі теги описані. Можна просто взяти відкрити специфікацію по HTML 5. Це, на мій погляд, вообще найкращий довідник про теги і прочитати, які вони є, за що кожен з них відповідає, для чого він був створений, у яких випадках його потрібно було використовувати, де це гарно, де це негарно, заради чого він був доданий, так? як це буде змінювати. Опит використання користувача, тобто що, що користувачу або роботу, який зайде на сайт, це скаже. І тобто, якісь тобто всі ці теги бо вони создані заради чогось, в них є сенс, який розробники вже впали, так? І ми повинні. Зрозуміти, для чого вони це зробили, і навчитися цими інструментами їх використовувати. Потім, і коли ми вже освоїли теги, вже почали їх якось писати, і в нас на екрані є структурована якась інформація, і ми навчилися цю інформацію, частину цієї інформації якось виділяти, ми можемо додавати CSS так? Тобто змінювати шрифт, змінювати. Колір. Потім ми забажаємо зробити щось. Ну, ми йдемо там, беремо якийсь шаблон в інтернеті, так, або беремо якийсь сайт, який нам подобається, і бажаємо зробити його копію. Так, сайт більш цікаво, бо ви там можете подивитись в динаміці, да як воно працює. І скопіювати цю динаміку самі. Тобто ну, не скопіювати їх код, так? А просто подивитись, зрозуміти, що вам потрібно зробити, і вже спробувати це зробити самостійно, знайти ці інструменти, які за це відповідають, і їх використати. І ось, коли ви починаєте це робити, у вас з'являється розуміння навіщо. Придумали ці деякі сітки в html так? Тому що вам потрібно позиціонувати елементи, так? На сьогодні є дві основні системи позиціонування, це Flexbox і Grid. Так, вони роблять першу сітку, до якої ми можемо, завдяки якій ми можемо розставити елементи на сторінці, так? Потім нам може не подобатися. Якісь елементи можуть бути здвинуті і займати частину одної ячейки сітки частину іншої, і тут у нас є позиціонування або трансформації, завдяки яким ми це можемо зробити. Да? Потім ми розуміємо, що наш сайт повинен виглядати гарно не тільки на ноутбукці, де ми починали його розробляти. А на мобільному пристрої, на планшеті, на телевізорі, мабуть, якщо хтось буде дивитися ваш сайт на телевізорі, ну, може це сайт такий, або там на скрінрідері, да, бо хтось може не мати зору або мати проблеми з зором, або там, наприклад, їхати за рольом і бажати за допомогою вашого сайту викладку, я не знаю, швидку комусь. Отже. Це все теж ми бажаємо і ми попрацюємо над адаптивністю, да? тобто, по-перше, над адаптивністю чисто візуальні, да? тобто різні екрани, а потім на доступності сайту, тобто доступу за допомогою якихось інструментів, доступу людей, які мають якісь влади там. Які не переносять анімації, наприклад, бо в них якісь нервові проблеми, там, або їх зір там трошки пошкодився, і вони там восприймають нормально тільки кольори в якомусь діапазоні, так? або більш контрастні, менш контрастні. І це все теж треба над цим всех роздумувати. В нашому курсі ми відводимо на це. Десь шість занять по два заняття в неділю, це три тижні. І ось ця основа вже допомагає робити якісь базові макети. Да? Тобто, якщо ви це все освоїли, тобто ви можете взяти будь-який макет з інтернету або будь-який сайт і просто його скопіювати. Це база, так? Потім в нас з'являється JS. JS з'являється тоді, коли ми бажаємо. Додати дії користувача. Та, тобто, ми бажаємо реагувати на те, що там клікнув кудись, мишку подвинув, щось нажав, або ми бажаємо працювати з сервером якимось, залучити інші інструменти. Тут вже з'являється я вас да? кріп. JavaScript ми починаємо освоювати з основ, тобто просто як язик програмування, да, тобто, як будь-який мова програмування, вона має якісь базові структури даних, з якими ми працюємо, якісь більш складні структури даних, типу об'єктів, масивів set, map, big set, big map, символи та тому подібне. Функції, які описують дії, так далі з'являється поширена практика зараз. Є дві парадигми, там, об'єктно орієнтоване програмування, функціональне програмування. Мало хто їх дуже гарно розуміє, але використовують якісь основи звідси, звідти, звідти, всі використовують, це вже вз... зайшло Практику, тому є класи, є функції, які там більш складні, лямди, такного замикання, наслідування, модульна система, яка дозволяє розбивати код на частини. От, якщо ми кажемо знову таки про роботу з браузером, да там є якщо бекендні мови, часто вони однопоточні, отримали запрос. Зробили, віддали результат, то JavaScript, він часто асинхронний, да? бо людина повинна мати змогу взаємодіяти з нашим сайтом, поки щось сталося між той момент, коли щось стається. Да? Там вона нажала на, на кнопочку і пішла далі, далі дивитися, поки цей товар додається, наприклад, в корзину. Або там вона нажала на кнопочку, щось змінилося, і там, або там щось змінюється на екрані, а вона в цей час має можливість нажати на іншу якусь кнопочку, або полистати сайт, або ще щось. І це теж асинхронність е е е да, необхідність е використовувати. Це все порождає деякі проблеми, з якими треба теж познайомитися, навчитися їх вирішувати. Як правило, тут найчастіше використовуються проміси обіцянки, тобто їх теж треба вивчити. Якщо брати знову таки наш курс, ми це відводимо вісім занять, це десь чотири тижні, і я часто їх освоюю на базі. Ну, просто алгоритмічних задачок і якихось ігор, бо написання простіших ігор це такий добрий спосіб, на, на мій погляд, освоїти Євроскрипт, але це не обов'язково. Можна писати все, що завгодно. О, там брати компоненти найчастіше використовуючи які використовувати на сайтах, тобто там слайдери, якісь, галереї, Переключалки, все, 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 все що загодно, менюшки виз'являючи, пропадаючи і тому подібне. Отже, потім, коли ви вже освоїли HTML, CSS JavaScript, ви можете писати більш складні uh, аплікейшені, да? тобто, там вже можна казати щось про SPE, тобто single Page Application, або роботу з якимись серверами. Можна починати знайомитися з браузерним API. Як правило, браузерний API це якийсь об'єкт, ну і його ви не зрозумієте, поки не навчитеся працювати з об'єктом. Але якщо ви вмієте працювати з об'єктом, то тут вже все просто. Ви бачите, що це об'єкт, у нього є така інформація, його можна змінити таким-то чином, і на цьому все опанування закінчилося. Ці браузерні API вони постійно змінюються, з'являються нові, бо з'являються в браузер, починає взаємодіятися з чимось, там, з геолокаціями, так, ну, якось вчитувати їхки платіжними системами, з вашим диском, якщо потрібно, і. Так і інше, але там вже є якісь домовленості, да, бо браузер повинен бути все ще безпечним, так? Тобто тут стає запитання, як зробити і так, щоб це було безпечно, і так, щоб було зручно, і ось над цим б'ються. Знов таки. Ми тут використовуємо це бистренько пишемо на величке де я знайомлю людей з основами. Ну і потім вже можна писати все, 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 що завгодно. Що є ще в навчанні, і що повинно бути, да? ми пишемо код, ми не можемо так, да, це просто текстові файли. Але зараз ніхто не пише їх там в Word або в якомусь блокноті, використовують спеціалізовані редактори коду, які теж допомагають. Так? Там вони підсвічують синтаксис, мають встроєні інструменти для форматування коду автоматичного, так, щоб він вже зразу, зразу був красивим, мають інструменти для відслідковування якихось типічних помилок. Мають змогу інтегрувати в себе лінтери, які будуть перевіряти код, так мають змогу взаємодіяти час зараз, вже із за штучним інтелектом, Там у нас з'являється GitHub Copilot або там той же чат GPT. Отже. Крім того, редакторів коду нам треба освоювати гітхаб, як я казав, що всі підпроекти повинні там лежати, щоб люди розуміли, де і як ви розвивались, і що ви продовжуєте розвивати. Що вони просто написали в резюме, що ось я там чогось навчився. Ні, ви можете показати, або людина може навіть сама зайти і подивитися, що ви щось зробили, так вам треба десь викладати рівдемо, можна. Або там купити хостинг, або використовувати якийсь безплатний безоплатний хостинг, або використовувати ну, для фронтенд енд проекти. Якщо вже все лежить на гітхабі, гітхаб Pages те, теж безкоштовний, легко працюючий, теж можна навчитися і його використовувати. Це, на мій погляд, найкраще, найкраще місце для того щоб викладувати живі демки. Отже, ну, і навіщо передпроекти, я вже теж казав, вже просто підсумую. Да, тобто, по-перше, вони якось вас виділяють в резюме, так, тобто людина, яка бачить, що ви тут щось зробили, то це вже не просто вивчило і каже, що вивчило. Так, то він може подивитись, оцінити, так? І показати те, що ви вмієте щось робити, і на якому рівні ви вмієте це робити. Так? Тобто, ну, це дуже-дуже корисно. Перші проєкти, що вам в них може бути? Ну, це, це теж я вже казав, це можуть бути лендинги. Найпростіший підхід, їх багато шаблонів в фігмі. Валяється в інтернеті, можна знайти там через телеграм-канали, які їх розповсюджують, наприклад. Або просто через пошучкові, ну, можна там знайти якогось, якусь людину, яка вчить на дизайнера, і робити Ленінг, яка вам гоналик буде придумувати разом. Да? Тобто і гарно вам. Найпростіші іграшки. Я це теж дуже корисно, як правило, це показує і якусь базову інформацію про те, як ви володієте версткою, плюс вже якісь знання, знання його скрипта, і це дуже-дуже корисно. Отже, можна робити. Ті компоненти, які найчастіше використовуються на сайтах, то тобто, є там слайдери, пошукові форми, форми логінів, форми оплати, якісь красивості, які можна вставити в ленінг. Ну, це можна просто робити використовуючи лендінги. Можна пробувати робити найпопулярніші застосунки: там календар, тудоліст, якийсь. Редактор чогось, там, я не знаю, пазлів, наприклад. І все це можна бути першим проєктом, так? Можна пошукати якийсь безоплатний API і пробувати робити щось на кшталт цього. Там Сервіс е, е, показує погоду, да, тобто там везерком дає API, так, можна там якусь форму. Враховуючи обмін валют, так, показуючи якісь там, я не знаю, індекси фондових бірж дивитись, да, навіть ну, те, що люди постійно роблять останнім часом, там якісь там в еру ковіда, було там якісь карти з зонами розповсюдження, з якоюсь статистикою. Отже, зараз можна там збирати статистику і викладати там, про війну і там чи, чи ще щось. От, це буде корисним. І, і як ви повинні зрозуміти, що ви не просто робите проект і викладаєте його на Гітхаб, так? Ну, є, звісно, людина може прийти, подивитись код, і як розробник, вона все зрозуміє, так? Але ваша задача не просто показати код. Так, ваша задача презентувати проект, так тобто розповісти про нього. Звісно, ви повинні мати змогу це розповісти на співбесіди. Якщо вас спросять, якщо ви саме його зробили і розумієте, що і чому це буде дуже дуже корисно, але ще до співбесіди це теж може бути корисно. Тобто зробіть опис проєкту нормальний якийсь, да? дайте ссылку на живе демо, де можна не тільки подивитись код, а да? те, що отримали в результаті. Отже, опишіть його нормально, додайте якісь висновки, чому ви планували навчитись, чому навчились. Там, якщо ви не все зробили з Ленінга, так і напишіть: зробив не все, бо там це, мета була така, то, і це не було потрібно, так? Це я вже освоїв пізніше. Отже, і далі, коли ви вже маєте якісь більш-менш готові проекти, ви вже Маєте впевненість, що ви навчились чомусь, ви можете це робити, ви можете шукати роботу, і тут вам на допомогу приходять теж той дждо, Джинні, LinkedIn, там є вакансії, плюс там можна розвивати нетворкінг, да, тобто дивитися людей, які щось постять, коментувати. Обговорювати якісь теми відповідні до вашої спеціальності. Викладувати свої роботи теж там можна розказувати, чому ви навчились, там можна знайти людей, з якими можна працювати разом з умітним проектами і показувати навички своєї командної роботи. Це теж гарно. Отже, є багато телеграм-чатів, є багато лінки на ці телеграм-чаті теж можна знайти часто в LinkedIn. Так, Є якісь сайти пошуку роботи, є соцмережі IT-компаній, ну там теж можна щось пошукати. Раніше були популярні семінари конференції. Але зараз я не знаю наскільки це корисно, але ну, теж напевно можна сходити. Ну і якісь тематичні канали, де можна засвітитися. Далі ви знайшли роботу, відправили резюме, вас запрошують на співбесіду. так? Ну, ви вже зрозуміло, що ви в чомусь навчилися, в чомусь впевнені, в чомусь не впевнені. Вас б'є мандраж, його треба якось ну, щось з ним робити. Так то є що з ним робити. Ну по-перше, -по до співбесіди, вам поки ви шукаєте роботу, вам треба щось постійно робити, так? Тобто, не зупиняйтесь на тому, що ось ви вже тут щось опанували і це все ні, все не буде ніколи. Фронтенд постійно розвивається, Фронтенд постійно змінюється, і там постійно треба чомусь вчитися. А у Джуна зовсім ніколи не буває такого, що навчився, і все, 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 все. -все. Тобто шукайте задачі, які можна вирішувати. На тому ж кодеварсі, на навіть код, часто це типові алгоритмічні знання, можна заодно дати лінки на свої профіль. В Ліскоді чи там в Кодеварсі, де показати, що ви нарішали цих задач дуже-дуже дуже багато. Дата. Тобто, Кодеварс веде статистику, там вираховує ваш рівень, якийсь там Q, завдяки тим задачам, що ви нарішали, це теж, теж може бути корисним. Далі подивіться типові завдання, питання, які можуть бути на Співбесідах, да, де їх шукати? Ну, є там на GitHub збірник. Типових задач, які бувають на співбесідах, можна знайти, порішати задачі з нього. Зараз популярна тема є онлайн такі співбесіди, які розшарять в Ютубі. Їх можна подивитися теж. Послухати, як відповідають люди на них. Ну, ви повинні зрозуміти, що не, не, не завжди правильно відповідають. Да? Тобто не треба запам'ятати те, те, що там відповідають, бо співбесіди проходять з джунами або з людьми, які навіть якщо вони. Вважають, що вони круті розробники, вони не завжди ними являються, тобто вони помиляються, вони не завжди правильно відповідають. Але ви можете подивитися, як би ви відповіли на це питання. Так? Якщо ви не знаєте, як на нього відповісти, то ви можете подивитися, а як на нього взагалі можна відповідати. Да? Пошукати це відповіді в документаціях, спросити чат GPT. Щоб він більш швидко вам знайшов правильну відповідь саме на це питання. Отже, ну і продумайте відповідь на мотиваційну часть, так? Да? Чому ви вирішили стати саме фронтендером? Чому ви хочете піти саме сюди? Що вас тут зацікавило? Ну, зрозуміло, що. Там зацікавила в першу чергу можливість тут попрацювати, бо вам потрібна робота, ну, але щось там сказати все одно необхідно. Отже, будьте готові, породу, ну, якби вам треба розуміти, що робить компанія, да, і якось або розуміти, що там будете робити ви. Або якось цим поцікавитися на співбесіді, це теж корисно. Отже, це основне, що я бажав вам сказати, і ми можемо перейти до запитань. Давайте я подивлюсь в чаті. Якщо ви ще не написали запитання, ви їх можете написати. Так. Угу. Ось, є питання. Кількість розлислених резюме, чим більше тим вищі шанси чи плюс якість резюме. Угу. Ну і, і ми розуміємо знову-таки багато, небагато вакансій, багато людей, які хочуть о, знайти е, себе там. Тобто, чим більше резюме відправити, тим е, краще. Знов таки, але якщо ви будете просто стандартне резюме всім відправляти, ну це буде складно виділитися. так? Да? І там той же самий рекрутер, а як, як право, коли набирають джунов, наймають рекрутера, бо ну, треба просто зробити перший відсів, да, там, відсіяти якусь більшу частину вакансій, бо Всіх навіть через півбесіду не проведеш, там всі пів, півтори тисячі людей, які зараз бажають там, або більше, знайти роботу ось саме в цей час, і знайшли цю вакансію, вони всі там відправлять своє резюме, так? Тобто ну, ви йдете і з. Тут euh, треба попрацювати над своїм резюме, так? Тобто не просто стандартне резюме, а його треба трохи змінити так, щоб воно відповідало саме цій вакансії. Да? Як про проходила Ну, по-перше, вакансії є якісь ось, технології, якими повинен Кандидат знати, так? То тобто вони якось повинні бути в резюме, так. Потім в резюме якось повинно показувати, що ну з вами є про що говорити, так тобто, знову таки. Це ті ж самі проекти це комерційний опит або його заміна. І, ну так. Да. Навіть якщо ви зробили гарне, гарне, гарне резюме, це не гарантує той факт, що вас помітять. Ну, На жаль. Тобто там, є багато причин, чому можуть не помітити. Наприклад, там сьогодні у рекрутера поганий настрій, і вона бракує всіх там. Отже, і залишається ті, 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 хто прийшли вчора або завтра. Ну, таке теж можливо, напевно. Отже, ну, більше спроб, більше можливість отримати результат. Взагалі, коли упаковують джун, да, то дуже корисно ходити на співбесіди. Навіть, навіть туди, де ви десь не дотягуєте по скілам, Да? тому що це дає інформацію. Це вас чомусь вчить ну, в першу чергу вас. Да? Тобто ви структуруєте свої знання, ви можете помітити, що питають, ви можете зрозуміти, чим цікавляться роботодавці саме сьогодні, да? на що вони звертають увагу. Відточити навики співпроходження співбехід зі своєї точки зору. Да? І... Потім о, якось трохи-трохи вирости. Якщо ви не просто сходите на співбесвітство ради того, щоб сходити, а ще якось її проаналізуєте, десь там на виході співвесства зупинитись і запишете цікаві о, питання, на які ви не змогли дати нормальну відповідь, потім пропрацюєте їх, це теж дуже-дуже корисно. Отже, треба відмінні хард скіли і дуже добре розвинути софти. Ну, якщо ви хочете знайти першу роботу, то напевно все ж таки тут більш важливі софт скіли на жаль, їх більш просто побачити. На жаль, побачити на і ефективно оцінити хардскіли на піввесі, дуже дуже складно і найчастіше нормально не виходить. Частково цю проблему знов таки вирішують ті проекти, які ви можете продемонструвати. Так, вони можуть показати вас з гарної сторони. Якщо б над ними працювали. Якщо ви там комусь ще показували і пройшли щось на, на кшталт того ж код рев'ю да коли більш досвідчений розробник його подивився і сказав дещо виправити, ви, на що звернути увагу. Але, по-перше, це напевно все ж таки со сосхили більше грають. На, на жаль. Де новичку взяти два роки роботи, якщо їх не дуже, ну, я вже відповідав на це питання протязі всього цього вебінару. Так, дуже корисний комерційний досвід, коли він показує, що людина не просто працювала і щось робила, а це щось проходило якусь експертизу, і людина на цій експертизі чомусь теж навчилася. Да, вона знайома з базовими принципами роботи в команді, з базовими принципами там CICD і все інше. Ну зрозуміло, що якщо ви не ніде не працювали, то комерційний досвід вам ну ніде взяти, не, нема де взяти. Да? Ви можете працювати на фрілансі, спробувати, але це все не те. Ну, хоча, ну, по на крайній випадок, це теж щось продемонструє, так, що ви хоч щось можете робити. Але, як я вже казав, залишається вміння спілкуватися і ось ця заміна комерційному досвіду, ті самі проекти, які ви робили. Тобто, ну. Людям потрібна людина, яка зможе вирішувати задачі. Тобто, навіть коли шукають жона, його не шукають просто так, заради того, щоб когось взяти на роботу. Так? От жона виділяється якийсь пул задач, які необхідно вирішувати. Тобто його беруть для того, щоб він. Спочатку вирішив ці задачі, на них навчився, і потім зміг вирішувати більш складні задачі. Так? Потім ще навчився і, можливо, вирішував вже ще більш складні задачі. Отже, бізнесу потрібна людина, яка буде задачі вирішувати. Знає? Тобто, саме це для них важливо. І ось саме це ви повинні якось показати. Якщо нема комерційного досвіду, ну покажіть, що типові задачі ви вмієте вирішувати. Так? Які типові задачі? Це знову такі лендинги, там якісь аплікухи, які можна поробити ті ж простіш, найпростіші іграшки, все те, що ми, про що я казав по пропетпроекти. Ідеально, якщо ви знайдете ще людей, які там теж над цим працюють, і зробити ці проекти разом, Да? Тобто, це зразу показує, що ви не тільки освоїли HTML, CSS і Єваскрипт, а ще освоїли GitHub, бо разом робили і це вкладали в один репозиторій, так? Ось якусь командну роботу, як якусь розуміння, як цю роботу розбити на частині на, на часті, і як ці части вирішувати так, щоб не заважати іншим. Отже, це буде великим великим плюсом. Джуніор фронтенд розробнику варто розуміти на DeVops, і що саме з DeVOPs? Ні, не варто. Джуніор фронтенд розробник ну, ви не зможете зрозуміти зразу усе, Да? Тобто DeVOPs це, це така роль в команді інженера, який займається автоматизацією якихось ротинних процесів в команді, так? Да? Тобто, ви повинні навчу з ним взаємодіяти. Як ми взаємодіємо? Тобто, люд... Є DevOps-інженер, він пише, наприклад, скрипт, який там автоматично тестує наш той додаток, який ми пишемо. Тобто, ви зробили свою частину роботи, Зробили pull-request на Github і воно там запустилося. Вам не треба вміти писати це, так? Але з іншої сторони, вам потрібно зрозуміти, як це може, як це працює, так? Тобто, там можна почитати, як працює Github, Гітфлау, GitHub Actions, але це не обов'язково. Да? Обов'язково вивчити NPM, да і подивитись, як. NPM вміє запускати скрипти, да, бо там багато ін... автоматизації на це зроблено. А це фактично познайомитися з однією командою там NPX і Node Node, і познайомитися з тим, як пишуть файл package.json, де саме прописуються скрипти, те, як вони запускаються, і, і все. Тобто, не дуже багато інформації. Стати Девопсом ну, одночасно з вивченням фронтенду – це дуже-дуже дуже багато інформації. Якщо ви не являєтесь адміном там якогось сервера і не знаєте, як це все працює, то це складно і не потрібно. Тобто, Концентруйтесь на чомусь одному. Якщо ви бажаєте стати фронтендером, концентруйтесь на фронтенді. Отже, які фреймворки бажано опрацювати? Ну, на сьогодні три найбільш поширених фреймворки: React, Angular, Vue. Будь-який із них. Один можна опанувати. Так, теж спочатку. Зразу усе, напевне, ну це дуже дуже багато часу. Так, виберіть якийсь один і починайте з нього. Ангуляр полюбляють люди більш серверним таким мисленням, і під от такі ж задачі Vue, в'ю цікава ж річ. Спочатку, коли він тільки тільки з'явився, мені казалось, що він займе нішу jQuery, тобто якоїсь такої простої бібліотечки, яка легко встрається в сайт і робить якийсь красивий меджик, але він розвився, розвинувся в повноцінний фреймворк. Ну, теж фреймворк цікавий, зі своєю нішею. Але ну, його трохи поменше, ніж, скажімо, реактор. Реактор на сьогодні найбільше часто, на мій погляд, використовується. Хоча останнім часом я бачив і багато вакансій з ангуляром, а от вакансій з Vue чогось практично не бачив. Ні, бачив декілька, але не, не дуже багато. Ну, можна просто знов таки. Іти тим, тим самим шляхом, зайти на сайт роботи, на той Доу, джині, подивитись, які вакансії вам цікаві, і подивитись, що там необхідно. І ось те, що там необхідно, те, те й вчить. Якщо ви вивчите один фреймворк, будь-який, там неважливо React, Vue, Angular, або ті, що зараз там з'являються Solid, Svelte і тому інше. В общем, неважливо, який ви фреймворк вивчите, якщо ви навчитесь використовувати хоча б один фреймворк, якщо у вас гарна база, вам легко буде зрозуміти будь-який інший. Тобто всі ці фреймворки друг у друга фішки тирять. І друг у друга чомусь навчаються, отже, вони в будь-якому разі, основані на одній тій самій базовій ідеї, да, щоб якось спростити зміну інформації на екрані, так, да? і там різний синтаксис різні якісь інструменти, які фреймворком даються, так? Але, например, наприклад, стори і їх використання більш-менш однаково в різних фреймворках. Тобто, неважливо, що вчити, вчіть будь-що, що можете, що вам подобається, або що, здається, що буде вам саме вам потрібно. Бо ви ось сюди хочете піти на співбесіду. Або там якщо ви там вивчили реакт, а в вакансії кажуть, що потрібно знання ангуляру, ну, теж не досить страшно, ви можете подаватись на цю вакансію. а на співбесіді скажете, що ось ви вже почали вивчати ангуляр, і ви вивчите його, бо вже один фреймворк ви опанували. Ось в мене є проекти на цьому фреймворку. Ну і якщо бажано не просто сказати, а бажано почати опановувати там ангуляр, якщо він вам вже потрібен. Тобто, хоча б там прочитати декілька перших сторінок документації і якось порівнювати його, те, що ви там побачите з цим опытом який вже у вас є. М так, що там у мене ще є в чаті?